Привіт, друзі! Мені вдалося дізнатися інформацію на рахунок візових центрів, чому так довго видають візи і чому зараз не можна в деяких містах України проплатити так званий візовий збір, як кажуть в народі, а по-правильному це сервісний збір. Все це пов'язано із тим, що компанія VFC Global програла в минулому році тендер на видачу польських віз. І, звичайно ж, виграла нова компанія, яка зараз помаленьку це все приймає, але, як ви бачите, що вони не спішать це робити. Ну і, звичайно ж, те, що консульства зараз так погано працюють, це все пов'язано, як описано на сайті Money.pl, тим, що загострюється ситуація між Україною та Росією. І це також впливає додатково на видачу віз. Я не знаю, яким боком, але там так написано. Ну і звичайно ж, в найближчому часі, коли вже будуть всі права передані на видачу віз іншій компанії від VFC Global, то ви зможете швидше отримувати візи. Тому що, не дай Бог, війна, то я думаю, що дуже багато українців повиїжджає. Ті, що лишаться захищати Україну, я їм тисну міцно руку, тому що вони будуть героями України і маю надію, що ніякої війни не буде. Я думаю, що ви також так думаєте. Ну і взагалі, я не люблю про політику говорити, будемо бачити, яка буде ситуація. А тим людям, які зараз чекають на візи, проплатили візовий збір або ж уже відправили ваші документи, не переживайте, час очікування буде набагато довший, тобто готуйтеся до 2 місяців, а то й 3, щоб чекати на візу. І так само, коли ви проплатили візовий збір, до вас зателефонували, точно треба буде довго чекати для того, щоб податися на карту, на візу, звичайно, польську робочу. Ну і пізніше ті громадяни, хто має можливість приїхати до Польщі по біометричному паспорту, мають можливість бути довше в Польщі, як 90 днів, лише подавшись на карту побиту. Інших виходів, на жаль, немає. Ну і звичайно ж, якщо з'являться нові якісь новини, то я вас обов'язково повідомлю. Посилання на джерело інформації я залишу в описі до цього відео. Воно буде на польській мові, тому хто знає польську мову, то зможе прочитати так, а хто не знає, то може скористатися Google перекладачом. Ну і, звичайно ж, ознайомитися на всі 100%. Ну а наразі у мене все. Якщо інформація була трошки корисною для вас, можете тиснути лайка, ділитися нею із друзями. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал, друзі, щоб не пропускати свіжі та перевірені новини. Побачимось в наступному ролику.